Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми зупинимося на філософській спадщині українських мислителів Кирила Туровського, Данила Заточника та Климента Смолятича. Старшим за віком є Кирило Туровський, який жив у 1130-1182 роках. Кирило Туровський є видатний діяч української культури до монгольського періоду. Оригінальний мислитель, філософ, майстер урочистого красномовства, за що був прозваний Златоустом. Він є автором таких творів, як «Притча про сліпця та кульгавого», «Слово про премудрість» та інше. Онтологічні погляди Туровського носять теоцентричний характер. Він захоплюється духовною красою на небі і на землі. Світ духовний Туровський не протиставляє світові земному, говорить про їх органічний зв'язок, підкреслюючи при цьому першорядне значення духовного. Гносеологічні уявлення Кирила Туровського пов'язані із наданням великого значення розуму. Слідом за Климентом Смолятичем Туровський звертається до методу алегоричного мислення, за допомогою якого намагається подолати містико-аскетичне несприйняття світських цінностей і виробити такі моральні принципи, які б не штовхали людину в обійми чернецького фанатизму та зречення. Методологічні погляди Кирила Туровського носять теоцентричний та антропоцентричний характер. Це означає, що використовуючи євангельські тексти, Кирило Туровський намагається показати, що творення світу Богом і саме вселюднення Бога здійснюється заради людини. Проблема людини, як і проблема Творця, є ключовою в духовній спадщині Туровського. Він намагався осягнути творчу сутність людини. Пришестя Христа на землю за Туровським полягає в даруванні істини. Однак людина не повинна сидіти, склавши руки, і чекати. Навпаки, людина не звільняється від розумового пошуку, має своїми зусиллями здійснювати пошук між добром і злом. Разом з тим, розум людини має знаходитися під контролем. Розум, який врівноважений божественною істиною, вірою, перетворюється на стрункий розум. Стверджуючи, що кожна людина складається із тіла і душі, Кирило Туровський доводить нетлінність, безсмертність душі. Значної уваги надавав Туровський обґрунтуванню положення про неможливість творити зло, керуючись добрими намірами. Проблеми суспільного розвитку
розглядалися Туровським у всі періоди його життя. Так, у період затворництва він виступав із виправданням чернецтва, яке вимагало покори і звільнення людини від страждань і гріховності. Однак і в цей період Туровський засуджував церковне здирство, прагнення духовенства до влади, критично ставитися до прагнення духовенства до влади, критично ставитися до церковної ієрархії. Посилаючись на євангельські сюжети, Кирило Туровський намагався показати причетність Бога до світського життя, його служіння людству. Аксіологічні уявлення Кирила Туровського не виходять за межі християнського священнослужителя. Тут мають місце теоцентризм і антропоцентризм, які органічно поєднані між собою таким чином, що Бог творить весь видимий і невидимий світ заради людини. А людина сенс свого життя має пов'язувати з виконанням заповідей Божих. Праксіологічні принципи. Праксіологічні принципи Кирила Туровського пов'язані не з проблемами політичного, а церковного життя. Особливого значення в творчості Туровського набуває питання моральної досконалості. Він прагнув навіть не християнина привести до християнського віровчення, оскільки саме воно відкриває шлях будь-якій людині до свободи. Але шляхи, форми, методи і засоби у розвитку людини і суспільства мають бути моральними. Між метою і засобами не повинно бути суперечностей. Підводячи короткі підсумки, з огляду філософського вчення, філософської спадщини Кирила Туровського, можна зробити певні висновки. Перше. Питання про першооснови та рушійні сили розвитку всього сущого Кирило Туровський розглядав в контексті середньовічної теоцентричної філософії. Підкреслював першорядне значення духовного світу. Друге. Кирило Туровський звертав увагу на те, що творіння Богом світу мало і має антропоцентричний характер. Тобто творення світу Богом відбувається заради людини, яку Бог створив за образом і подобою своєю. Третє. Кирило Туровський намагався осягнути творчу сутність людини, задану Богом. Туровський вводить поняття «стрункий розум». Четверте. У поглядах на людину Кирило Туровський стояв на дуалістичних позиціях, підкреслюючи, що тіло людини тілесне, тлінне, а душа нетлінна, безсмертна. П'яте. Туровський не погоджувався з тезою, що добрими намірами вимощується шлях до пекла. Він вважав, що не можна творити зло, керуючись добрими намірами. Шосте. Туровський засуджував зловживання духовенства. Він всіляко підкреслював
причетність Бога до служіння людству. Сьоме. Між метою і засобами в житті діяльності людини і людства не може бути суперечностей. Шлях до свободи, вважав Туровський, веде через моральну досконалість. Далі розглянемо філософські погляди уявлення і вчення Данила Заточника. Данило Заточник жив в кінці 12-го, на початку 13-го століття. Він був книжником, який, займаючись самоосвітою, виховав себе сам, а потім виступив просвітником. Моління – головна праця Данила Заточника. Саме в цій роботі знайшли відображення його світоглядні та соціально-політичні погляди і уявлення. Онтологічні позиції Данила Заточника відповідають загально прийнятим тогочасним положенням християнського світогляду, головними іпостасями якого є добро і зло. Останні трактуються Данилом Заточником не з погляду метафізики, а з позицій життєвої практики в дусі народної мудрості. Гносеологічні уявлення Данила Заточника також відповідають традиції київських мислителів, для яких проблема співвідношення почуттів і розуму як головного багатства людини, прославляння розуму, мудрості є головним змістовним орієнтиром моління Данила Заточника. Розум – властивість людини, яка перевершує багатство, силу влади та військову славу. Разом з тим Данила не відкидає ролі та значення чуттєвого досвіду. Навпаки, спираючись на чуттєвий досвід, розум здатний досягти істини, яка перевершує віру. Внаслідок такого сполучення розуму з чуттєвим досвідом народжується мудрість. Методологічні погляди Данила Заточника ґрунтуються на його онтології та гносеології. Фокусуючи увагу головним чином на проблемі людського буття, він надавав величезного значення аналізу шляхів, форм, методів та засобів духовного освоєння навколишнього середовища. Не випадково він надто багато надавав уваги аналізу чуттєвої та розумової інформації, а також їх сполученню, що приводить до понять мудрості та серця. Проблема людини у творчості Данила Заточника є провідною. На відміну від передуючих мислителів Русі князівської доби, для яких ця проблема пов'язувалась з певними соціальними станами, Данила Заточник розглядав людину саму по собі, незалежно від її станового положення. Йдеться про світську, освічену людину, яка не має майна і певного соціального статусу, головним багатством для неї є розум. Але розумну людину, якщо вона бідна, ніхто не слухає. Тому її положення не завидне.
Проблеми суспільного розвитку також були предметом філософських розумів Данила Заточника. У соціально-політичних поглядах він дотримувався ідеї богоданності князівської влади. Він, зокрема, підкреслював, що князь у спілкуванні з підлеглими і Богом має бути самовладним правителем без будь-яких посередників. Що стосується церкви, духовенства, то вони повинні служити князю. Також князь при розгляді тих чи інших питань має прислухатися до голосу розумних і чесних радників. Аксіологічні орієнтації Данила Заточника фокусуються навколо проблеми Бога і людини. Особливо критично він ставився до ченців, які мали ангельське обличчя, але втратили святість. Багатство і влада за Данилом Заточником нівечать людину. Праксіологічні уявлення Данила Заточника випливають із того, що він аналізує ключові поняття християнського світогляду – добро і зло. Не з позиції метафізики, а з погляду життєвої практики, в дусі народної мудрості, вдаючись до методу алегоричного мислення. Роблячи деякі висновки з огляду на філософську творчість Заточника, зазначимо, що, по-перше, онтологічні погляди його відповідають загальноприйнятим положенням християнського світогляду. По-друге, Заточник вище книжної мудрості ставив життєву практику, народну мудрість. По-третє, вищою субстанційною властивістю людини за Данилом Заточником є розум. Сполучення розуму з чуттєвим знанням породжує мудрість. Але розумну людину, якщо вона бідна, на жаль, ніхто не слухає. По-четверте, у соціально-політичних поглядах Данило Заточник дотримувався ідеї богоданності князівської влади, а церква і духовенство мусять служити князю. Князь має дотримуватися, прислухатися до розумних і чесних радників. По-п'яте, багатство і влада за Данилом Заточником нівечать людину. Ключові поняття християнського світогляду – добро і зло – він розглядав з погляду життєвої практики, в дусі народної мудрості, користуючись методом алегоричного мислення. Наступний мислитель, роки народження якого невідомі, а закінчив свій життєвий шлях у 1154 році, мова йде про Климента Смолятича, письменника, церковного діяча, другого митрополита з Русичів, просвітника Русі 12 століття. Автор декількох творів, із яких до нас дійшов лише один твір, послання, написане Климом митрополитом Руським.
Онтологічні уявлення Смолятича майже нічим не відрізняються від уявлень передуючих книжників та митрополитів київських. Він знаходився на позиціях теоцентризму, визнавав Бога в якості першооснови та рушійної сили розвитку всього існуючого. Методологічні позиції Климента Смолятича ґрунтуються на принципах об'єктивного ідеалізму. А це значить, що шлях до істини пролягає через віру. Разом з тим не можна нехтувати дослідженням явищ природи, оскільки тваринне буття є джерелом будь-якого теоретизування щодо Бога. Гносеологічні погляди Климента Смолятича полягають у тому, що значної уваги він надавав проблемам походження знання, співвідносин розуму та почуттів. У відповідності до онтологічних поглядів, його гносеологічна позиція полягає в тому, що основна мета пізнання – розуміння слави і величності Творця через дослідження природи речей. Провідну роль у пізнавальному процесі відіграє розум, який здатний досягти істини, спираючись на органи чуттів. Проблема людини розглядається Климентом Смолятичем з боку її ставлення до Бога. У цьому зв'язку він з'ясовує питання про марнославство. Смолятич засуджує марнославство як смертний гріх. Істина слава знаходиться на шляхах пізнання та виконання заповідей Бога. Душа людини складається, за Смолятичем, з почуттів та розуму. Філософ нагадує, здогадується про діалектичний зв'язок складових частин душі. У розумі людський дух отримує своє земне буття. Провідну роль у житті людини відіграє розум. Він є господарем, а почуття його слугами. Проблема суспільного розвитку фокусується навколо ідеї цілковитої незалежності Русі. Смолятич засуджує князівські уособиці, застерігає проти поневолення Київської Русі іноземними загарбниками, закликає князів до злагоди, миру та об'єднання навколо Бога, Божих заповідей і неухильного їх виконання. Аксіологічні погляди Климента Смолятича зводяться до того, що найвищими цінностями в житті людини є духовні цінності, серед яких провідне місце займає Бог, його заповіді, які отримали оновлення і розвиток на горній проповіді Ісуса Христа. Смолятич виступав за духовне самопізнання, самовдосконалення людини. Праксіологічні уявлення Климента Смолятича пов'язані з його діяльністю на посаді київського митрополита. Він відхиляв корисливість духовенства, марнославство, стверджував мораль, упевнену у любові до Бога і ближнього.
Зробимо коротенькі висновки щодо філософської спадщини Климента Смолятича. Перше. Климент Смолятич знаходився на позиціях монізму, теоцентризму, об'єктивного ідеалізму. Друге. Провідна роль у пізнавальному процесі належить розуму, який здатний досягти істини, спираючись на органи почуттів. Третє. Смолятич дотримується діалектичного зв'язку між складовими частинами душі людини. Разом з тим він підкреслював провідну роль розуму у житті людини. Четверте. Смолятич – прихильник церковної цілковитої незалежності Київської Русі. Засуджував князівські особиці, застерігав проти поневолення Київської Русі іноземними загарбниками. П'яте. Провідну роль в житті людини займає Бог. Його заповіді, які отримали оновлення і розвиток на горній проповіді Ісуса Христа, духовне самопізнання та самовдосконалення. Шосте. Смолятич відхиляв і засуджував корисолюбство, духовенство, марнославство, стверджував мораль, сповнену любові до Бога і ближнього. Дякую за увагу. Бажаю вам успіху у ваших справах.